Китайський фактор та ядерні погрози КНДР. Навіть локальна ядерна війна між США та КНДР вкрай небезпечна. Але тут є кілька аспектів, на які треба звернути увагу. По-перше, поява реальної загрози для США з боку КНДР неприйнятна для американців. І вони робитимуть все для того, щоб ця загроза зникла. У який спосіб – це вже наступне питання. Звичайно, можна підігрівати конфлікт різними заявами, що власне і відбувається. Але варто подумати про розв'язання ситуації іншими способами. Після гарячих заяв Трампа з'явились прохолодні коментарі його оточення. І це свідчить про те, що йдеться власне про вибір серед найоптимальніших варіантів впливу на ситуацію. Кім Чен Ин хоч і божевільний, але не настільки, як це видається, мені здається, що у цій ситуації необхідно враховувати китайський чинник. І це другий фактор, на який я звернув би увагу. Бо через Китай американці можуть, безумовно, швидко вплинути на Північну Корею, саме на корейську економіку. І вплинути таким чином, щоб вона почала задихатися. Чи хоче того Китай, це інша тема. Але це значно ефективніший спосіб, ніж переходити до конфронтації. З іншого боку, Китаю, мабуть, не зовсім до руки мати під боком країну з неадекватним керівництвом, яке може загрожувати, в тому числі, і самому Китаю. В цьому плані перед американцями стоїть дилема, як досягти своїх стратегічних цілей і разом з тим змусити Китай робити те, що їм потрібно. Задача непроста, але, мені здається, цілком підйомна, враховуючи те, що і сам Китай не хоче мати поряд країну з ядерною зброєю, а тому градус конфлікту почне знижуватися. Та й сам Кім Чен Ин розуміє, що початок ядерної війни – це початок власного кінця. А він, хоч і божевільний, але не настільки, як це видається. Тому, думаю, ситуація перейде в економічну площину. І корейський лідер не випадково говорить про те, що США готові ввести більш жорсткі економічні санкції. Тож залякувати потрібно, але не переходити межу, яка позначатиме незворотні і дуже небезпечні наслідки для людства. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Мнення нового времени» за матеріалами сайту news.gr.com.